Наталя Чижова із Запоріжжя – одна зі спікерок заходу «Жива книга. Відверті історії турботи про дітей». Розповідає, 2 роки тому разом з чоловіком переїхали до Тернополя. Тут виховує 3 всиновлених і 4 дітей, над якими взяли патронат. До події, каже, долучились, щоб поділитися досвідом. Ми перша сім'я в Запоріжжі, яка вирішила зробити патронат. Зараз ми працюємо, вивозимо дітей з Запоріжжя, реабілітуємо. Облаштовуємо сім'ї. Зазвичай це діти важкі, з важких життєвих обставин, майже з вулиці. І ти показуєш дитині, розказуєш, трошки вводиш її в життя, обігріваєш, даєш трошки видихнути і розслабитися. Реабілітація і психологічна, і фізична, і різна буває. Бувають діти з сексуальним насиллям. Це буває не зовсім прості діти. І ти показуєш, що є звичайне життя, сповнене радості, емоцій, веселощів, в якому вони можуть почувати себе розслабленими і улюбленими. І коли проходить реабілітація, ми робимо, служба робить документи, ми передаємо їх або розшукуємо родичів, або це якісь прийомні сім'ї, ДБСТ. Іноді це біологічні родини, але з біологічними родинами трошки... У нас негативний досвід, вилучення було знову. 30-річна Марія Мельничук з Вишнівецької громади майже 3 роки патронатна вихователька. За цей час, розповідає жінка, опікувалася 7 дітьми, які потрапили у складні життєві обставини. Насправді, мене батьки хотіли тим займатися, створити патронатну сім'ю, але там їм не виходило і запропонували мені. Я прийшла на навчання і зрозуміла, що справді дуже важлива, потрібна справа. Перший випадок у нас був дуже хороший хлопчик, хлопець, 14 років. І він під час перебування в мене, його маму позбавили батьківських прав. Тому у нього була складна ситуація, мої батьки його взяли під опіку, тату взяв. Інші діти поверталися в свою сім'ю. Там батьки виправлялися і їх повернули в сім'ю. Оцей випадок останній, у хлопця нема нікого з рідних, тому його будуть влаштовувати ДБСТ. На Тернопільщині зараз зареєстровано 7 патронатних сімей, розповіла модераторка заходу Світлана Шемчук. За її словами, Тернопіль – друге з 12 міст України, де організовують зустрічі із живими книгами. Ми звикли читати, перегортати, переглядати електронні книги, паперові книги. Ну, аудіокниги слухаємо, а в нас живі книги. Це люди з своєю історією, ну, своїми прологами, кульмінаціями, інтригами, розв'язками. Кожна людина – це історія про турботу, про дітей. Ми хочемо зробити все від нас залежне, для того, щоб кожна дитина, яка опинилась в складних життєвих обставинах, мала сім'ю, мала люблячу родину. Зараз на Тернопільщині є 926 дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, розповіла заступниця начальника обласної служби у справах дітей Майя Шимашис. Більшість цих дітей у нас влаштовані в сім'ї. Це в першу чергу сім'ї опікунів, прийомні сім'ї в дитячі будинки сімейного типу. В інтернатних закладах нас зараз проживає 46 дітей, які, власне, і потребують влаштування в цій сім'ї. Але крім того, в нас є діти, які проживають в інтернатах і стосовно яких вирішується питання про надання статусу дитини-сирота або дитини, позбавленої батьківського піклування. Тобто ще приблизно 30 дітей найближчим часом будуть потребувати влаштування в сім'ї. В Україні, каже Майя Шимашис, є 379 патронатних сімей, які виховують 771 дитину. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.